Вітаю вас, шановні телеглядачі. Традиційно у вівторок телепроект стосується кожного. Нетрадиційний час виходу нашої програми в ефір в зв'язку з виборами. Я думаю, ви самі це розумієте. Але коли дорослі починають активно говорити про дітей, про їх захист, особливо про соціальний, значить, виборча кампанія в державі в розпалі. На жаль, і тема дитинства в українському політикумі стала спекулятивною. Погляньте лише на численні бікборди, на відеоролики, і ви самі все зрозумієте. Це не лише порушення морально-етичних норм. Але виправити, на жаль, цю ситуацію, як ми бачимо, не можуть ні партії, ні тим паче правоохоронні органи. Проте ми сьогодні в нашій програмі хочемо поговорити про захист дітей не у сенсі агітації, а у сенсі права. У сенсі закону. Що робить українська держава реально, щоб дитинство було безтурботним, щасливим, щоб діти були при батьках, щоб були доглянуті, захищені. Тим паче зараз в Україні проходить тиждень правових знань. І я думаю, тема нашої програми дійсно буде стосуватися кожного. Нагадаю, лише телефон прямого зв'язку 298-71-91. Він у нас незмінний. Модератор рубрики «Правовий акцент», заступник начальника головного управління юстиції у Львівській області Богдан Юський вже готовий коментувати дану проблематику. Пане Богдане, раді вітати вас знову в студії. Якось воно у нас дивно виходить. Ми маємо дуже добре законодавство щодо захисту прав дітей. Ми маємо численні інституції державні, громадські, які займаються тематикою захисту, особливо соціального захисту дітей. Але реально ситуація не є такою, якою б ми хотіли її бачити. Ми от під час літнього оздоровлення діти гинуть. Ми бачимо, росте кількість наркозалежних, дітей, які все більше схильні до куріння, до вживання алкоголю і інших всяких соціальних негараздів. Скажіть, будь ласка, що може зробити закон? Що можуть зробити, врешті, ми з вами, засоби масової інформації, щоб цю ситуацію різко виправити? Добрий вечір. Пане Ярославе, ви знаєте, що якщо взяти, недаремно ми сьогодні в таку тему взяли захист прав дітей, але якщо взяти нашу Львівщину, Галичину, то та тема, яку ми піднімаємо по соціальний захист дітей, вона порівняно з іншою Східною Україною дуже маленька кількість є по кількості дітей, хоча і їх є ще велика кількість в нас. Може, біда кожної дитини, вона дитини, болить, але звичайно. Роль так. В тому, що та кількість зменшується з кожним роком, тому що як головне управління юстиції, органи юстиції на місцях, і ви знаєте, що ми разом з львівським телебаченням, засобами масової інформації, інші, які працюють в нашій області, і з духовенством проводимо велику роботу правороз'яснювальну, і, зокрема, через Координаційно-методичні ради з правової освіти населення, Державна координаційно-методична рада, я ваш генеральний директор, і всі державні структури, які в нашій області, проводимо велику роботу серед населення, серед батьків, починаючи з дитячого садочка і закінчуючи вищими учбовими закладами, про недопущення правопорушень, про зменшення кількості таких сімей, де є такі діти, які сьогодні ми з вами хочемо висвітлити в темі. І я думаю, оті питання, які ми з вами неодноразово і на телебаченні, і на тих виїзних нарадах, які ми проводили, де активну участь приймають наші системнослужителі, і де, ви знаєте, що наша область якраз, напевно, може тому, що ми духовно найбільш стоїмо в Україні, що в нас така кількість дітей зменшується. Тому, бо майже всі ходять до церкви, починаючи від маленького віку і закінчуючи людьми похилого віку, робиться все для того, щоб така кількість людей зменшилася. А ми, органи юстиції, зі своєї сторони стараємося через громадські приймальні, через виїзні прийоми і через ці координаційні ради максимум надавати правової допомоги безкоштовної людям, найбільше малозабезпеченим, щоб така кількість зменшилася. Якщо взяти на Львівську область, у нас майже є півмільйона дітей, які стосуються, значить, до 18 років. І якраз дітей, які потребують соціального захисту, у нас є майже 3 тисячі. Це говорить, що
велика кількість, але вона відносно не така велика, яка є в загальноукраїнському масштабі. Знаєте, пане Богдане, я зараз вчора слухав в одному з телеканалів, і йшла мова про те, що малеча дзвонить часто, що вона заміновує певні важливі народно-господарські об'єкти, стратегічні об'єкти. І коли через телебачення, через інші засоби масової інформації почали активно те, що ви кажете, пропагувати, говорити, що дитина за це буде нести, яку відповідальність, вчора представник Міністерства внутрішніх справ чітко сказав, ця цифра впала в декілька разів. Є результат від цієї роботи? Ви пам'ятаєте, пане Ярославе, у нас була з вами передача, коли ми починали передачу з колонії дитячої, коли хлопець дівчину йшов по вулиці, і вони зачепили іншого хлопця, він нароком його вбив. Це просто Рада молодих юристів зробила таку відеоролік. І ми почали з цього, що яка відповідальність молоді, і потім, коли він закінчується на колінах біля Матері Божої, стоїть, просить прощення, і він зрозумів свої помилки життя. І скільки надійшло листів, звернень, коли на нашу телефонну гарячу лінію, яка в лайв-режимі працює, люди починають розуміти. І коли батьки також, дивлячись наші передачі, коли приходять на наші зустрічі, і вони починають розуміти, що за це буде, що перед законом всі рівні, і разом з тим дитині легко зіпсути життя, а треба все для цього робити, щоб вона виросла щаслива, бо всі ті діти, які є і незахищені, і тих півмільйона – це є майбутнє нашої держави, і їм жити в майбутній українській державі, і будувати її, і бути будівничими. І тому законодавство, яке ви казали перед тим, що воно, а воно дійсно українське законодавство про захисту дітей, воно є одне з найкращих в Європі. Україна зареєструвала море конвенцій. Я думаю, і конкретна робота дає конкретні наслідки. Давайте цей напрямок роботи дуже добре би розказав. Перейдемо до теми правового захисту і зараз послухаємо коментар начальника головного управління юстиції у Львівській області Андрія Багряка. Захист прав і основоположних свобод людини, зокрема дитини, це один з тих інститутів, які найбільш охороняються державою і найбільш поважені в суспільстві і серед людей. Зокрема, міжнародною спільнотою приділено неабияку велику увагу стосовно захисту прав і свобод людини. Так, якщо вникнути в історію, цьому присвячена і Женевська декларація прав дитини 1924 року. Декларація прав дитини, яка прийнята Генеральною асамблеєю ООН в 1959 році, Пакт про громадянські та політичні права 61-го року, Пакт про соціальні, культурні та економічні права 61-го року, а також Декларація прав дитини, яка прийнята Генеральною асамблеєю ООН 1989 року та набула чинності для України 27 вересня 1991 року. Загалом більше 20 міжнародних документів присвячені захисту прав та свобод дитини, 8 кодексів та більше 5 законодавчих актів, 7 указів президента та близько 10 постанов Кабінету міністрів скеровані на забезпечення захисту прав та свобод дитини. Зокрема, в своїй діяльності Головне управління юстиції присвячує свою увагу правовиховній та правосвітній діяльності щодо забезпечення інформацією правовою та роз'ясненням прав та свобод неповнолітніх. Згідно Конвенції про права дитини, кожна людська істота, яка не досягнула 18 років, вважається дитиною. А тому, за положеннями Конвенції, розвиток дитини, її права і свободи потребують особливого захисту зі сторони держави. Про що відображено в статті 52 Конституції України? Зокрема, проводяться надзвичайно багато лекцій, семінарів стосовно захисту прав дітей, стосовно протидії насильству в сім'ї. Зокрема, діє при кожній школі так звана рада з профілактики правопорушень. Проводиться робота з проблемними підлітками, які схильні до правопорушень. Зокрема, велика увага приділяється правоохоронній та правосвітній роботі в школах, дошкільних навчальних закладах, вищих учбових навчальних закладах щодо формування правосвідомості, законопослушності, патріотизму та духовності нашої молоді. На це спрямована як рада щодо профілактики правопорушень,
яка діє практично в кожній школі області, а також міжвідомчі координаційні методичні ради, які проводять відповідні заходи і формують методичні рекомендації щодо правоосвітнього і правового виховання української молоді. Багато лекцій працівниками управлінь юстиції районів та міст щороку читається в школі на тематику прав дитини, реалізації прав, правового виховання, виховання в сім'ї, інститутах, які наближені до сім'ї. Оскільки соціологічні дослідження показують, що найкраще дитина виховується в сім'ї і наближених до них інститутах, зокрема, це дитячі будинки сімейного типу. Пане Богдане, от що б ви поклали в основу цієї теми? Законодавчу базу чи соціальну? Пане Ярославе, без законодавчої бази не можна би до соціальної перейти. Розумієте, бо конвенція ООН і 13 конвенцій, які ратифікувала Україна, і цілий ряд, який сказав начальник головного управління юстиції, скільки у нас тільки законів і указів президента по даному питанню прийнято, вони дуже добре виписані, добре зроблено. Тому в державі на підставі того законодавства і вимог європейського до захисту дітей є, велика увага приділяється соціальному захисту. Бо ту кількість дітей, яка є в нашій області, я попередньо сказав, і думаю, докладніше зупиняться наші ще майбутні учасники, які будуть інтерв'ю давати нам, вони закладено найбільше це забезпечити цих дітей їхнє виховання, які потребують все. Там мається на увазі діти-сироти і діти, які позбавлені батьківського піклування. Ну, добре, той закон, врешті, який працює. Ми маємо телефонний дзвінок. Будь ласка, слухаємо вас. Доброго дня. Вітаємо вас. Мене звати Роман. Пане Богдане, таке питання. От як створити дитячий будинок сімейного типу? Ну, хотіло би просто так якось, певно, покроково, ну, так, будемо говорити, чи, ну, простіше там. От. Дякую. Дуже дякую. Як створити, ви дуже таке добре питання задали, бо ми будемо якраз сьогодні ще показувати в передачі, де такі будинки вже діють в Львівській області, і ми, може, несемо пальму першості в Україні в даному питанні. Значить, треба в першу чергу, щоб держава забезпечила будинком, або людина, яка хоче створити дитячий будинок, мала площу, або мала власний будинок, або величезну квартиру. Для цього, щоб конкретніше питання, який перелік документів, у нас є служба дітей при обласній державній адміністрації, треба туди вам звернутися. Це місто Львів, вулиця Валова, 31. Ви звертаєтеся в дану службу, вони вам дають перелік документів, які треба позбирати, як треба оформити і як можна створити такий дитячий будинок. Дякую. Дякую. Ми вийшли перед тим з вами на тему соціального захисту дитини і що робить конкретно влада для розв'язання цих питань. Давайте послухаємо коментар заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Рудницького. Питання захисту дітей не тільки в області, а в цілому в державі приділяється і на дуже великому рівні. Розпочнемо з самого головного, що на початку року, з весни, президент України започаткував нову соціальну політику. І одним із пріоритетів в новій соціальній політиці і ініціатив президента – це привернута велика увага захисту прав дітей. І це є одним із пріоритетів в нашій роботі. І моїй, як заступника голови обласної державної адміністрації соціальних питань. Ну, що хочу сказати, що якщо брати область і кількість дитячого населення, а у нас понад 490 тисяч дитячого населення, то якщо порівнювати з іншими регіонами, то дітей-сиріт і позбавленого батьківського піклування відносно невелика кількість. Але все рівно це велика, тому що це наші діти, немає чужих дітей. В нас 2821 дитина – це діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. Основним із пріоритетів, над яким ми працюємо, це є
те, щоб наші діти не залишались поза увагою і були завжди під опікою і піклуванням. Це є самий основний пріоритет. І якщо взяти в цілому, то з 2821 дитини в нас у сімейних формах виховання, в цілому, якщо взяти, 2342 дитини. Це становить 83%. Тобто, розумієте, що практично не 100%, а 83% у нас діти у сімейних формах виховання. Що це мається на увазі? Під опікою піклування, тобто бабусів, дідусів, можливо, в родичів, якщо дитина сирота або позбавлена батьківського піклування, перебуває 2067 діток. Тобто це в родині. Також наші діти знаходяться у дитячих будинках сімейного типу, а їх у нас 21 дитячий будинок сімейного типу. І буквально завтра ми відкриваємо новий дитячий будинок сімейного типу. Якщо маєте бажання, можете поїхати з нами на Мостищину, де ми урочисто його будемо відкривати. Там перебуває у всіх дитячих будинках сімейного типу 132 дитинки. І в нас на території області також 89 прийомних сімей, де перебуває 121 дитина. І цьому ми приділяємо саму основну увагу. Якщо взяти такий аспект, як сім'ї, які опинились у складних життєвих умовах, а, на жаль, є такі випадки. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, хтось з батьків втратив роботу. Немає можливості отримувати якісь кошти і утримувати сім'ю. Хтось з батьків не по своїй волі змушений шукати якусь кращу долю на заробітках в іншій країні. Ми обов'язково це відслідковуємо і піклуємось за цими дітьми. І цими питаннями в нас займається Львівський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. У нас, відповідно, працюють там фахівці. І також, згідно ще одної ініціативи президента України, яка започаткована згідно нової соціальної політики, це на всій території України має вводитись, здебільшого всіх областей вже введено, виключенням залишається наш західний регіон, це фахівці і соціальні роботи, які, власне, будуть опікуватися цими сім'ями і дітьми, які опинились в складних життєвих умовах. На виплату державної соціальної допомоги дітям-сиротам та дітям позбавленого батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам вже спрямовано 3 мільйони 650 тисяч, це згідно соціальних ініціатив президента. У червні поточного року місцевими бюджетами області одержано субвенцію з державного бюджету на виплату державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та тимчасову державну допомогу дітям у сумі вже близько 1 мільярд гривень. Тобто це виплати, які щоденно виплачуються цій категорії людей. Ну, з цього інтерв'ю ми бачимо реальну ситуацію щодо захисту прав дітей. А скажіть, будь ласка, скільки на Львівщині дітей-сиріт, скільки дітей, позбавлених батьківського піклування? Я казав, що в нас майже 3 тисячі дітей таких, із них 2067, майже 2100 дітей проживають бабусь, дідусів, які визначені опікунами даних дітей. І разом з тим, що органи юстиції, якщо взяти управління юстиції разом зі службами обласної державної адміністрації, ми проводимо велику роботу, щоб зберегти і житло дітей, тих, які є сироти або які позбавлені батьківського піклування, бо багато є таких, що батьки на заробітках за кордоном зараз знаходиться така ситуація, то все робиться для цього, щоб коли діти до настання їхнього повноліття, вони мали пізніше вже своє житло, могли повернутися, створити свою повноцінну сім'ю. Якщо взяти, так як ви задали питання, скільки дітей проживає у школах-інтернатах, це 133. 121 дитина проживає у дитячих будинках сімейного типу, і 20 дітей проживає у соціальному гуртожитку. І якщо взяти ту 120, держава робиться, якщо взяти ту 121 дитину, воно нібито мало. Але якщо взяти, що сім'я
приблизно 10 дітей має в сім'ї проживає своїх і чужих дітей, беруть виховують їх, то це взяти, що в нас в області вже багато таких вже сімей є, які займаються тими питаннями. Добре, що є таке суспільне усвідомлення. Ну, думка і разом з тим, я ж хотів що сказати ще, що пан Рудницький, він при розмові, коли я з ним розмовляв і на нарадах, піднімалося питання, що крім цього обласною державною адміністрацією зараз велика робота проводиться, щоб сімейні будинки будувати нового типу, енергозаощаджувальні. І вже і в Кабінету міністрів відповідні направлені подання, листи, щоб виділені були коштів. Це по тих канадських технологіях, щоб ті сім'ї, батьки, які мають ту кількість дітей, а це їм слава і честь, які беруть сиріт до себе в сім'ю на виховання, щоб вони, держава мала енергозаощаджуючи житло, ви знаєте, зараз у нас енергоносії постійно ціни на них зростають, тому відповідне будівництво таких котеджів буде наша обласна влада будувати для таких сімей, які в майбутньому буде така кількість збільшуватися. Але я би хотів, пане Ярославе, щоб більше ми так зупинилися, що в нас в обласній державній адміністрації є відповідна служба, спеціальна служба, так, у справах дітей при обласній державній адміністрації, і про роботу цієї служби. Чим вона займається, які питання піднімаються, які проблеми є. Я думаю, дуже цю добре, службу, що ми зараз познайомили цю цією роботою. Службу вже очолює Володимир Лис, який знає цю проблематику. І ми переживає за цю роботу і його... тримає її на належному рівні, цю роботу. Почути його точку зору, будь ласка. Відповідно до закону України про органи та служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей, в Україні створені служби у справах дітей. З 96-го року вони функціонують, і основне завдання їх є надання соціального захисту дітям. Незалежно, де б вони не перебували, чи діти в закладах, чи діти перебувають в сім'ї, чи діти посиротіли, чи діти перебувають, вже порушили закон і в закладах пенітенціарної системи. На сьогоднішній день основним завданням є це забрати дітей з вулиці і влаштувати їх в сім'ї. Тобто ми маємо певну кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які на сьогоднішній день перебувають у різних закладах. І головна задача є максимально їх влаштувати у сімейні форми виховання. Також є одним з напрямків роботи – це є недопущення посиротіння дітей. Коли ми бачимо, є неблагополучна родина, що дитина перебуває в кризовій сім'ї, в кризовій ситуації треба вжити всіх заходів для того, щоб сім'ю спасти і дитина не посиротіла. Бо посиротіння дитини і забирання її сім'ї – це є вже крайня міра. Крайня міра, яка веде до позбавлення батьських прав. І відповідно ми не маємо права, щоб армія сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування росла. Тому головним пріоритетом на сьогоднішній день і в державі, зокрема, це влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у сімейні форми виховання. Це є усиновлення, опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також унеможливити посиротіння дітей. І особливо треба дивитися за те, що не маємо права відбирати дітей зі сімей за бідність. Оскільки бідність – це не є та причина, щоб батьки позбавляти батьківських прав відносно дітей. Тому є спеціальні соціальні служби для сім'ї, дітей та молоді. Служби у справах дітей повинні вживати максимум зусиль для того, щоб допомогти сім'ї вийти з кризи всіма способами. Для дітей, які попали в складні життєві обставини, і також діти-сирот, дітей позбавлені батьківського піклування, вони зараз є занесені до спеціальної єдиної електронна база «ЄІАС-діти», де внесена кожна дитина, яка перебуває на обліку, і на кожну з таких дітей створений індивідуальний план, який заслуховується на комісіях у справах дітей раз в рік. Головою комісії у справах дітей на місцях є голова районної державної адміністрації та міський голова. Відповідно до того, кожен з підрозділів адміністрації чи звілок влади має свою задачу щодо дитини конкретної.
Тобто, якщо центр зайнятості, значить центр зайнятості повинен вжити максимум, якщо дитина вже старшого віку, працевлаштувати, якщо ні, то працевлаштувати батьків. Якщо соціальний захист повинен скерувати, чи є всі допомоги на дітей, медики повинні подивитися, яке медичне втручання треба, чи допомога потрібна дитині. Відповідно, соціальні служби повинні надати послуги психолога, чи потрібна якась ще інша там факультативна допомога для дитини. Тобто освіта повинна дивитися, де дитині треба допомогти, де дитину позашкільну освіту, в садочок дати. Тобто кожна гілка влади, кожен підрозділ адміністрації є дотичний до соціального захисту дитини. І якраз головна задача служб у справах дітей – координація тих всіх гілок влади щодо захисту прав дітей. На сьогоднішній день при кожній райдержадміністрації створена служба у справах дітей в містах обласного підпорядкування, а також на Жовківському районі створені підрозділи у місті Жовква, Раворуський і Дубляни, є працівники, тобто міські в районі. На сьогоднішній день десь працює 260 працівників. Розрахунок є визначений законодавством чітко. Це є на кожних 2000 дитячого населення в районі один працівник служби і на кожних 4000 міського населення дитячого один працівник служби. Укомплектація служб на сьогоднішній день 92%. Тобто у нас місто Львів чуть-чуть не дотягує, але перекриваємо, бо є підрозділ соціальні служби для сім'ї, дітей та молоді, які тісно з нами співпрацюють і взаєморозуміння маємо якраз по роботі нашій. Головною задачею нашої є максимально влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у сімейні форми виховання, я вже казав на сьогоднішній день. Це є відтягнення дітей з інтернатів і повернення їх в біологічні родини або в сім'ї родичів і близьких, а також унеможливити посиротіння дітей. Пане Богдане, школа-інтернат, без сумніву, це добре, це треба схвалювати, що сьогодні є такі гарні школи-інтернати сучасні, але найкраще дитина однозначно виховується в сім'ї. Я думаю, ви зі мною тут погодитеся. Так, пане, і держава бере курс саме на сімейну. Ніколи не замінить ні одна школа-інтернат, бо ми недавно були і в школі-інтернаті, навіть діти вже дорослі, які проживають в соціальному гуртожитку, їм вже по 18-20 років, вони після школи-інтернату, вони навіть не знають, як правильна машина працює, як інше, як себе вести. А дитина вдома, вона зовсім себе інакше почуває. І коли спілкуюся з такими батьками, які беруть, маючи своїх дітей, беруть чужих дітей до себе на виховання додому, це низький уклін їм, і це, кажу, не під Божою опікою, що брати дитину, яка ображена, Богом не ображена, батьки так попалися в неї такі, що вона не винна, що вона сирота або позбавлена батьківського піклування є. І вони забирають тих дітей. І коли з тими дітьми розмовляєш, ви знаєте, я з багатьма дітьми розмовляв, в них різниці немає, чи рідні діти, чи прийомні діти. Кажуть, це мій старший брат, це моя молодша сестра. І вони кажуть, ми себе не уявляємо без наших батьків, без свого будинку, без нашого життя. І коли вони разом роблять уроки, коли вони розмовляють, коли тішаться тому житті, коли вони коли ти бачиш, знаєте, сльози на очах від того побаченого, як яка-то гарна родина. І коли збоку дивишся, така гарна велика родина, і коли кожен, крім цього, знає свою допомогу батькам. Розумієте, там є хлопці роблять чоловічу роботу, дівчата жіночу роботу. Всі допомагають найменшу річ. Батьки навіть такі, при такій кількості дітей навіть багато часу мають, ніж та люди, які мають одну дитину чи дві своїх, розумієте? І це, я думаю, що було би дуже цікаво, коли глядачі би нас побачили, такий будинок сімейного типу, і може пізніше ми чуть-чуть розкажемо за саме… Він в Мостицькому районі, ви туди поїхали, так. Давайте ми зараз попросимо нашого режисера Івана Скиряка показати цей відеосюжет. Я таку мрію мала вже давно. Напевно, 10 років вона сиділа в мені, тому що в нашому будинку колись забирали діток, забирали в інтернат, і це для мене була трагедія. І от тих 10 років я постійно думала, де ті діти і що тими дітьми. Коли в нас в костьолі, в катедрі у Львові об'явили, що є такі будинки дитячі, що можна створити і переїхати жити туди, я не вагаючись прийшла додому, зібрала свою сім'ю з 4 чоловік і сказала, що я хочу,
чи мене підтримують. Мене діти і чоловік підтримали, і ми переїхали жити сюди. Виховання наших дітей на початках було важко, ну, а зараз вже трохи всі вбулися і вже знають всі правила, які в сім'ї існують, і вже набагато легше. Я хочу сказати всім нашим українцям, нема чого боятися тих дітей. Це є наші діти, вони не є чужі. Це є діти, які ні в чому не винні. Вони хочуть маму і тата. Я бажаю всім, хоча би одна сім'я взяла одну дитину і побачила, яка любов віддається від дітей мамі з тату. У нас вже 2 роки будинок. Я своїми дітьми не то що пишаюся, я задоволена, тому що коли мої діти приготовлять щось для нас, для батьків, це є велика радість. І я вважаю, що тих 2 роки не пройшло марно, і ми вкладаємо в їх любов, і вони вкладають в нас любов. Я бажаю всім, щоб ніхто не боявся на такий крок, тому що це добрий, відважний крок. У нас всі діти рідні, у нас немає прийомні, неприйомні, у нас немає різниці. У нас всі між собою любляться. У нас немає. Я, наприклад, от коли говорять, а вас прийомні, неприйомні, я не люблю того слова. У мене немає прийомних і немає рідних. У мене є всі рідні, 10 дітей. Це дуже болюче для мене, коли кажуть, а вас прийомні. Це не прийомні, це мої діти. Зараз ви бачите на екрані, в яких умовах діти-сироти проживають в сім'ях прийомних батьків. І відповідно до програм, яких затверджених і державою нашою, і найважливіше – це меценатів і церкви, які проводять велику роботу, щоб знайти кошти і відповідних людей, які би вклали в будівництво і розвиток таких будинків дитячого типу. На жаль, не всі діти можуть знайти і таку сім'ю, і такі будинки, і мати такі умови. Але ви бачили, пане Ярославе, і телеглядачі, що загальний план, коли показала, я коментував, значить, це будується країна дитячих мрій, містечко ціле. Називається країна дитячих мрій. І що я хочу сказати, це за рахунок меценатів. І там за рахунок оцієї села Пнікута, церкви римокатолицької, священик, я з ним зустрічався, яка це є подвижник, велика людина, який і шукає за кордоном меценатів. І наші органи влади державної разом от будують такі цілі містечка. Храм, ви побачите, воно зараз, храм, воно, ми прийшли церковні, там будівництво в повному ході. І це інший будинок, ми на задньому плані бачили, що зараз, сьогодні, завтра, він буде відкрити ще один будинок, де буде вселятися ще одна людина. І це буде таких десь 10-12 будинків ціле містечко. Це там басейни, це там відповідні корти для заняття спорту. Все для розвитку тих дітей, які виховуються в сім'ях і разом з тим на тій території. Щоб вони виховувалися ще така доброта сусідства, доброта, дружба між українцями, між українськими дітьми. Щоб це не було взнакою той будинок, де він за огорожею, закритий за парканом, там 10 дітей проживає, вони по якихось канонах живуть, як батьки кажуть, там десь в церкву прийдуть і назад. А це коли це відкрито, коли це доступно, коли вони, крім цього, йдуть в село, всі до церкви, також ті діти з батьками своїми, 10 дітей, бачать дітей сільських і до школи хоч і сільської. Вони якби єдине ціле, і вони не відчувають себе обкрадені долею, на жаль, яка вона є. Але Бог їм допомагає, що вони якраз виходять на цей прекрасний рівень. Ми не можемо конфесійно рівень дорослих поєднати, а діти показують тут приклад. Я нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Будь ласка, запитання телеглядача. Алло, добрий день. Добрий день. В мене є запитання. Мене звати Наталя, я зі Львова. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви висвітлити таке запитання? Що саме таке соціальний гуртожиток і для кого він розрахований? І ще таке питання. Чи є потреба у створенні такого гуртожитка у Львові? Якщо він є, то, можливо, ще одного. І де саме? Дякуємо, дуже дякую за питання. Просто ми трошки наперед, ми якраз на тому питанні хотіли зупинитися, але ми більше трошки розказуємо далі. Але щоб вас не тримати в ефірі, я просто хочу вам відповісти. Соціальний гуртожиток у нас у Львівській області є також один в Мостицькому районі.
Значить, хто там може проживати? Це діти, сироти, діти, позбавлені батьківського піклування від 15 до 18 років, або можуть бути з 18 до 23 років, поки вони не стануть на самостійне життя, не створюють свої сім'ї. І зараз в тому соціальному гуртожитку проживають більше 30 дітей, 20 дітей, вони розраховані на 30 дітей. І що найважливіше, якщо є такі діти, то вони повинні звернутися в центр соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді, які є в нас в Львівській області. Ми сьогодні якраз послухаємо інтерв'ю якраз завідуючого тим центром, це є Ярослава Бордіяна, і він конкретніше більше зупиниться. Я думаю, добре, що пане Богдане, ще маємо запитання, будемо, дякую, динамічно слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Рибій Павло, скажіть, будь ласка, як стоїть справа з правами дітей на працю, в участі в суспільно-громадському житті? А то вони бідаки хочуть щось заробити, а їм не хочеться в старших просити грошей. Я бачу, як літом вони долучаються навіть до будівництва дороги і так далі, і тому подібне. З великою радістю. Хочуть щось збирати. Дякую, пане Павло. Право дітей, як зреалізується на працю, на суспільну діяльність, громадську діяльність? Дякую. Все законодавство, яке я сьогодні сказав, яке прийнято по дітях, і разом з тим і Конституції наше передбачене законодавство, як громадянини України, як дорослі люди, всі діти мають право на, в Конституції записано в основному законі нашої держави і в інших нормативно-правових актах, на соціальний захист, і право їхнє на навчання, на побут, на охорону здоров'я. І в першу чергу якраз держава найбільше приділяє увагу цим соціально незахищеним дітям. Але в загальному в державі нашій передбачено захист дітей найбільше. Дуже великий розділ по захисту правах дітей і захисту їхніх, і їхні права, це є в Сімейному кодексі України, який є один з найкращих кодексів, і він якраз там широко розписано. Що стосується дітей, їхніх прав, усиновлення інших питань, що стосується дітей, в Сімейному кодексі все розписано. Тому прошу пана, якщо більш конкретно ви можете звернутися до головного управління юстиції на телефон гарячої лінії, він працює в режимі онлайн, де можете через, не виходячи з хати, через інтернет задати питання, яке вас тільки хвилює. Ми оперативно такі даємо відповіді, бо працівник органів юстиції Львівщини на службі і на охороні законів. І ми на службі є українського народу, на службі вас. Ми все робимо для цього, щоб максимум надати безкоштовної правової інформації нашим громадянам в тому чи іншому питанні. І, зокрема, захисту прав дітей. Пане Богдане, лише один штрих до того, що міжнародні правозахисні організації звертають увагу українського уряду на експлуатацію дитячої праці. Ми теж повинні це врахувати. І вона повинна відбуватися виключно згідно чинного законодавства. Але давайте, у нас ефір не безмежний, попросимо висловитись на ці важливі питання директора Львівського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ярослава Бордіяна. Обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді має досить розвинуту мережу, а саме ми є представлені 20 районними, 9 міськими і 2 сільськими центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Також в нашому підпорядкуванні є 3 заклади соціального обслуговування, а саме це є центр соціально-психологічної допомоги для осіб або сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, які знаходяться в місті Львові. Є центр матері і дитини. Для жінок, дітей, коли мама перебуває на 7-9 місяці вагітності, до виповнення дитині 1,5-річного віку. І соціальний гуртожиток для осіб віком 15-18 років і 18-23. Це є 3 наших заклади соціального обслуговування. Це перший напрямок нашої роботи. Другий напрямок – це є виконання закону про соціальну роботу, проведення профілактичної роботи і ведення соціального супроводу сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це є основна наша ділянка роботи, друга. І третій напрямок – це є пошук кандидатів або осіб для створення прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу або взяття дитину під опіку або піклування. Фактично, згідно виконання закону про соціальну роботу, ми займаємося первинною і вторинною профілактикою. Досить велика ділянка роботи,
І є в нас випадки, скажімо так, хорошої співпраці спільно з управлінням юстиції у Львівській області, а саме в Самбірському районі. Був у нас такий випадок, що ми звернулися за юридичною допомогою по випадку з родиною стосовно питання юридичного повернення житла. Тому що саме вони, як спеціалісти, допомогли нам дати якісну і фахову допомогу. Ми укомплектовані станом на сьогодні близько 67% спеціалістами. І весь спектр послуг, які ми надаємо, ми окреслюємо в 4 фактично позиціях. А це є саме соціальна допомога, психологічна допомога, юридична і, відповідно, медична допомога. Якщо ми виявляємо, що сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах, має проблему з даним напрямком. Фактично до роботи залучаємо всіх суб'єктів соціальної роботи, починаючи від закладів освіти, управління чи відділу праці соціального захисту, служб у справах дітей і закладів охорони здоров'я. Перспектива. Ми зараз маємо проблему підготовки 755 фахівців соціальної роботи. Це є окреслено саме в контексті нових соціальних ініціатив президента. Ми підготовили таких фахівців і надіємося, що до кінця року саме наша мережа центрів соціальних служб буде докомплектована і саме вони будуть проводити саме профілактичну роботу, а не супровід, а пошук сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, або особи, щоб не допустити, щоб вони були нашими підопубліковими клієнтами, а саме допомогти їм на моменті, щоб сім'я не опинилася в кризі. Підтримати, залучити всіх суб'єктів соціальної роботи, ну і, скажімо так, щоб соціальне становище покращувалося, а не погіршувалося. Ви зараз маєте можливість побачити притулок для дітей служби у справах дітей, який знаходиться в місті Львові, для дітей, які соціально незахищені. І, відповідно, ви бачите, які умови є створені державою в тому притулку, що діти самі, які батьки не забезпечують належного виховання і утримання, приходять в цей притулок для свого захисту. І держава надає той захист, і ті умови, в яких вони тут перебувають, є набагато-багато кращі умови, ніж ті умови, що, на жаль, вони знаходяться серед своїх батьків, які не забезпечують належних умов для їхнього проживання і виховання. Притулок для дітей – заклад соціального захисту для дітей, які опинилися в кризовій ситуації. Вони з тих чи інших причин опинилися поза межами сімейного виховання. Або вони самі залишили сім'ю, навчальні заклади, і можуть тривалий час проживати не вдома, і не в навчальному закладі, може навіть бути і рік, і більше. Або це діти, яких батьки не виконують батьківські обов'язки, ухиляються, і тому таких дітей виявляють служби відповідні і скеровують в притулок для вирішення питання подальшого їхнього перебування. В притулку знаходяться діти від 3 до 18 років. Скеровуються діти, це можуть знаходитися до 90 днів максимально до вирішення питання подальшого перебування. Діти скеровуються в притулок або працівниками міліції, які виявляють таких дітей під час навчального процесу в вечірній час, що вони не живуть в сім'ях, і тоді встановлюється, що дитина за межами сім'ї, тоді скеровують до нас актом про знайдену дитину, або направлення служби у справах дітей відповідних місцевих адміністрацій, які знають, що в них є соціальні сім'ї, які не виконують батьківські обов'язки, або будуть якісь кризові ситуації в сім'ях. Також діти можуть звертатися і влаштовуватися в притулок за своїми зверненнями, так як в них або батьки не виконують обов'язки, або якісь конфліктні ситуації. І це дуже добре, що є такий заклад, що дитина йде з дому не кудись до невідомих людей, які можуть нею зловживати, використовувати, а ця дитина знає, що її права повинні захистити, вона звертається до нас. І в таких випадках ми вже місцеві адміністрації перевіряють, чи дійсно порушуються права, і міліція перевіряється, чи порушуються права такої дитини, як можна захистити ці права. А якщо є можливість звернути в сім'ю і попрацювати з батьками, то звичайно, для нас великий плюс, і це наш показник роботи, що ми змогли попрацювати з батьками, на якусь надати допомогу психологічну, корекційну і також на місцях адміністрації, які можуть надати допомогу батькам. І тоді дитина вертається в сім'ю. А соціальні сім'ї – це батьки не працюють на роботі, і вони живуть за рахунок коштів, які виплачуються на дітей, а це великі суми. І зачасту ті батьки просто отримують тисячі,
і навіть і 10 тисяч бували випадки і більше, а діти в хаті не мають що їсти, а в хаті підлоги немає. А ті батьки потім, коли дитину забирають, це для них великий, це єдиний засіб існування, і для них велика трагедія. Вони, звичайно, будуть ходити, плакати, використовувати, розказувати, як вони люблять свою дитину. І зачасту вони навіть, ну, люди попадаються, ну, просто жалість людей і неправильне сприйняття. Вони кажуть, мама, яка б вона не була, а вона є мама. Голова сільської ради каже, ви знаєте, я не піду, бо мені хату спалять, а мені погрожують. І зачасту в таких випадках не дивляться на інтереси дитини, а дивляться на інтереси батьків, бо мама ходить, плаче. А дитина ж не ходить, не плаче, вона сидить голодна, трьохрічна дитина. І тому в тому напрямку треба працювати з населенням. Ще додам, що такий прекрасний притулок знаходиться у Львові. На Лівандівці. І що саме важливе, пане Ярослав, що дуже багато дітей самі приходять в притулок, просяться, що лишаються жити, тому що, маючи таких батьків з такими умовами проживання поганими, деякі батьки мають велику, як вона сказала, завідуюча тим притулком, дістають великі гроші, а в хаті немає підлоги навіть, від держави дістають гроші, йдуть самі в той притулок. Але я б хотів перейти ще перед тим, що соціальний гуртожиток сказати, як я задавав запитання, що знаходиться в селі Вовчишовичі Мустицького району, це теж прекрасний гуртожиток, де належні умови є побутові, з психологом, з лікарем, іншими, які вчать тих дітей, як я сказав, від 15 до 23 років вже дорослих людей, дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування, готують їх до самостійного життя. І велику роботу в тому напрямку проводить якраз Мостицька як державна адміністрація, так і районне управління юстиції зі сторони правороз'яснення роботи. Такі гуртожитки соціальні будуються за рахунок місцевого бюджету чи державного? За рахунок державного бюджету, але Мостицький район, зокрема, вони велику роботу проводять по залученню коштів меценатів, щоб розбивати якраз оці будинки сімейного типу, якраз і цей соціальний гуртожиток. Давайте нехай керівники районної державної адміністрації, юстиції поділяться цим досвідом. В державі в нашій існує категорія дітей, яка потребує певного соціального догляду з боку держави. Така робота, зокрема, проводиться в нашому районі. На сьогодні в Мостицькому районі функціонує 4 дитячі будинки сімейного типу, а також 4 прийомні сім'ї. В цих будинках сімейного типу у нас влаштовано 34 дитини-сироти. Крім цього, на протязі 2012 року нами влаштовано 4 дітей в 2 прийомні сім'ї. І до кінця цього року ми плануємо відкрити також ще 3 дитячі будинки сімейного типу. Один вже на виході буде відкритий на початку жовтня і ще 2 до кінця року. Я вважаю з свого боку, що дитячі будинки сімейного типу є дуже серйозною альтернативою для інтернатів і інших форм виховання дітей. Тому що тільки в тих будинках дитина дістає батьківське тепло, має певні умови для проживання, захист і відчуває себе потрібною, і відчуває материнську любов, батьківську ласку і має якісь більші перспективи на майбутнє. З свого боку, я би хотів сказати, що ми, крім даних питань, також досить підходимо суттєво до питання захисту майнових інтересів даних дітей. Наша служба у справах дітей заявляє судові позови, відстоює інтереси дітей при відчуженні любого майна, де є задіті інтереси дитини. Крім цього, хочу наголосити, що в нас функціонує в селі Пнікут, розбудовується дитяча така містечко, дитяче містечко під назвою «Україна дитячих мрій», де заплановано побудувати 5 дитячих будинків сімейного типу. Сьогодні функціонує 2, третій на виході, до кінця року буде ще один і далі десь ще 5. Крім даних будинків, там розбудовується інфраструктура для дітей, тобто в планах будівництва басейн, в планах будівництва спортивні площадки, площадки для ігор. Я думаю, що це буде справді країна дитячих мрій для тих, які там будуть діти проживати.
Райдержадміністрація дуже підходить суттєво до питання позбавлення батьківських прав. Ми вважаємо, що позбавлення батьківських прав – це є останній захід, який, коли не можна вже прийняти ніяких інших мір. От, тому дуже багато в нас є дітей на супроводі. У нас перебуває зараз 37 дітей під супроводом, які опинилися в складних життєвих обставинах. Служба наша постійно їздить, відвідує тих дітей, веде контроль за поведінкою неблагополучних сімей. Я думаю, що тут також інтереси тих дітей в нас захищені. Взагалі, на обліку, в нас перебуває ще одна сім'я для усиновлення, тобто як потенційні кандидати батьки. І з наших 59 дітей-сиріт, які є на обліку в районі, 46 влаштовані в такі сімейні форми виховання і проживання. Тому я думаю, що в даному питанні ми будемо роботу продовжувати, і інтереси дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, будуть нас захищені. І на завершення цієї теми ще точка зору начальника Мостицького району управління юстиції Миколи Ганса. За останні роки в Україні зросла кількість дітей, які позбавлені і залишаються позасімейним вихованням, позбавляються батьківських її опіки. Районним управлінням юстиції проводиться роз'яснення роботи серед населення району щодо інформаційного забезпечення роботи. Проведено ряд тижнів правових знань, присвячених Конвенції ООН з питань захисту прав дитини, з питань превентивного виховання молоді до Міжнародного дня захисту прав дітей. В рамках тижнів правових знань проведено зустрічі з учнями загальноосвітніх шкіл району. Розроблено та розповсюджено методичні рекомендації та інформаційні буклети, зокрема на таку тематику – міжнародне та вітчизняне законодавство, що стосується захисту прав дітей. Куди звернутися щодо насильства неповнолітніх, державні органи, які здійснюють захист прав дитини. Працівники органів юстиції є членами і працюють в комісіях з питань захисту прав дітей, а також приймають участь у роботі в Координаційній раді з питань захисту дітей. На особливому контролі перебуває питання захисту майнових та житлових прав дитини. В серпні місяці на засіданні Міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення розглядалось питання соціального захисту багатодітних сімей, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт, за участю представників органів місцевого самоврядування. Також хочу наголосити, що відділом Державної виконавчої служби безоплатно передавалося майно, конфісковане в користь держави за рішенням суду, благодійним організаціям, дитячим будинкам. Відповідно до порядку, встановленого Кабінетом міністрів, це є постанова Кабінету міністрів 985 щодо порядку передачі майна, конфіскованого за рішенням суду та передано органам Державної виконавчої служби. Повага до прав людини починається із ставлення суспільства до своїх дітей. Тому ми повинні піклуватися про них, створити належні умови, в яких могли би належним чином вони реалізувати свої здібності. Ну, я не знаю, як для дітей, а, по-моєму, для батьків програма вийшла змістовною і корисною. Я думаю, молоді діти теж дивляться. Пані Руслан, на завершення, ми маємо такі методичні рекомендації медіа права дитини. Це є всі законодавство. Право, що стосується дітей, я хочу вам, як головному такому координатору з головним управлінням юстиції, ми ведемо таку прекрасну передачу, що ви б мали такі рекомендації і знали все, що стосується дітей. І це нас зобов'язує дану тематику вести постійно. Будь ласка, яка наступна тема? Я хочу подякувати всім телеглядачам за участь в нашій передачі. Про свої враження від передачі присідь на передачу «Правовий акцент. Високий замок» або на нашу електронну адресу lvivjazz@gmail.com або
на студії сюди. Наступна передача буде присвячена роботі Державної реєстраційної служби Головного управління юстиції. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Дякую, пане Богдане. Зустрінемося через тиждень.